Український боксер Дмитро Лісовий загинув в автокатастрофі. Автотроща сталася вчора під Києвом на Надніпрянському шосе. Лісовий був пасажиром Ланосу, Їхав в одній машині з другом дитинства. У наслідок зіткнення за ауді загинули обидва. Хлопцям було 22 та 24 роки. Водія другої автівки ушпиталили. За попередньою інформацією, машина, де був боксер, намагалась проскочити перехрестя на червоний сигнал світлофору.